У 2015 році за ініціативи губернатора по всій Дніпропетровській області відремонтували близько 2 мільйонів квадратних метрів доріг. І по традиції після зими спеціальна комісія вибірково перевіряє асфальтове покриття на наявність браку. Заміняти браковане на якісне підрядники зобов'язані власним коштом. 10 березня експерти перевіряли якість доріг у Синельниківському районі. У селищі Іларіонове в минулому році проклали близько 7 тисяч квадратних метрів покриття, на яке з обласного бюджету витратили 2 мільйони гривень. Дорога була у нас в розбитому стані, тому що пропуск у неї автомобілів дуже великий. І при тому тут знаходяться соціальні об'єкти, які теж забезпечують доставку, значить, дітей до школи, у нас школа тут середня, далі дитячий садок та інші соціальні заклади. І також тут магазини, до яких доставка продуктів ведеться, тому багато дуже автомобілів. Вона розбита. Ми кожного року намагалися зробити її відсипку, але на такий асфальт у нас, звичайно, не було коштів своїх. Тому ми були дуже задоволені, що нам таку дорогу проклали. Трошки інша ситуація склалася в самому місті Синельниково. Там загалом проклали майже 11 тисяч квадратних метрів дороги. З обласного бюджету витратили 5 мільйонів 760 тисяч гривень. Ділянка на вулиці Перемоги серед тих, хто програв. Випробування зимою вона не витримала. Тут обща площадь виконаних робіт 10 800 квадратних метрів. Ну, от ви бачили, десь метрів 120 квадратних, брак вийшовся. До конца этого месяца он будет исправлен, как только, ну, погодные условия, немножко потеплеет, чтобы уже не на холодную землю ложить. Мы свои гарантийные обязательства выполним. Дефект, сами понимаете, где-то в размере 1%, он, ну, несущественный. Да, он бросается в глаза. Ну, что здесь? Бывает. Перевірки дорожнього покриття по Дніпропетровській області показали, що близько 1-2% від цього асфальту, що його прокладали в минулому році, в неналежному стані. Усувати брак підрядники будуть виключно за власний рахунок. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.